Тячівщині та Рахівщині триває дитячий кулядницький фестиваль «Віфлеємська зіронька 2019. Запровадили його, аби увіковічнити традиції кулядування наших предків і поєднати їх з іншими культурами, котрі такі характерні для нашого краю. Ідея ця з'явилась 9 років тому. Спершу це був конкурс, який 2 роки тому змінив свій формат і став фестивалем. За сприянням ініціативи Василя Васильовича Петьовки проводиться фестиваль коляди. Даний фестиваль необхідно проводити, тому що йде збереження традицій, коляда, радість дітям і приємно як батькам, як заклади приймають участь. Тому збереження традицій – основна мета проведення даного фестивалю. Колядували і в Тячеві, туди з'їхалося з 10 колективів із дитсадків та шкіл Тячівської долини. Сьогодні відвідали фестиваль колядок, 4 дошкільні навчальні заклади і 6 загальноосвітніх шкіл. Це населені пункти Тячево, Тересва, Тячівка, Вільхівські Ласи, Рушево, Криве. По закінченню виступів закладів кожен учасник отримує солодкі подарунки, а заклад отримує цінні подарунки. Неймовірні перетворення відбувались на сцені, кожен колядницький гурт ретельно готувався до свого виступу. Хтось із учасників вперше брав участь в фестивалі, дехто вже традиційно з року в рік, звісно, не без допомоги дорослих батьків, вихователів та вчителів. Не колядками єдиними супроводжувалось різдвяне співоче дійство. Сценічні образи були втілені в театральних мініатюрах та танцювальних номерах. Різдво – це подія непроста, день народження Христа, 2 віки світ звеселився, Ісус Христос нам народився. Дивна радість стала нині у далекій Палестині. Звіста ясна ця з'явила, всьому світу освітила. Світе ясний ангел, де до нас прекрасним. Дивну радість люди йдуть, ось і ми рушаємо путь. У місті Тячеві це постійно заведено. Наш садочок ДНЗ номер 5 постійно приймає участь. Ми дуже раді. Дітки з задоволенням приймають участь у святі. Ми їм розповідаємо про Ісуса, розповідаємо про Бога. Свято вийшло, як зазвичай, колоритним з різдвяним настроєм. Діти ж на сцені так за лаштунками кожним словом прославляли народження Ісуса Христа. Я можу заспівати ось та Марія Мати. Вифлеємі радість стала, зірка в небі засіяла. Вифлеємі син родився, він у Бога воплодився. Я це не перший раз брав участь, бо я ще в садіку вибрав участь таке. Рождянство Твоє, Христе Боже наш, ось ява мирова, світ разума, небо звізда схожа, ще звіздею чахуся. В цей зимовий тихий вечір сплять засніжені оселі і особливими чуттями людські сповнені серця. Це придивний святий вечір, на котрий ми всі чекали, і дорослі, і малечі, святий вечір довгожданий. Бажаючих узяти участь у Віфлеємській зіронці щороку вистачає, цей рік не став винятком. Щодо цьогорічного фестивалю, то на Тячівщині ще попереду завершальний етап в селищах Дубове та Солотвино.